село Мирогоща має славну тисячолітню минувшину. Унікальні не тільки його історія і назва, чи не єдина в Україні, а й неповторні мальовничі краєвиди. Село розкинулось біля підніжжя гір Мізицького кряжу, з якого починаються Карпати. Тут живуть привітні, працьовиті люди, і назва про це каже – мирні гостини. У свій час в Мирогощі побували українські письменники Остап Вишня, Олександр Довженко, Андрій Малишко, жив поет Валер'ян Поліщук. В цьому селі завжди шанували віковічні традиції, берегли культурну спадщину. З певної пори живуть у Мирогощі Люба і Микола Пшеничні, поетичне подружжя, обоє члени спілки письменників України, просвітяни, краєзнавці, люди, які багато зробили на теренах культури нашого краю. 2020 рік для Пшеничних, як і для всіх нас, виявився непростим. Як сказав би поет, з журбою радість обнялась. В березні пішов у кращі світи Микола Пшеничний, а в червні минуло 65 Любі Антонівні. І хоч обрали вони різні напрями в літературі, Люба – та, що йде по струнах золотих, а Микола – калинову дорогу, доля зв'язала їх одним перевеслом, аби разом плекали українське слово і вірно та натхненно йому служили. Осінь йде до твого весняного саду, Любо. Щедра золота днина, прекрасна пора, хоч інколи вже посмована павутинням суму. Дозрівають яблука твого життя, стають вагомішими, соком налиті. Вродило рясно, бо праці докладено багато. Скільки передумано, скільки написано, скільки душ зігріто сяйвом твоїх соняхів та запахом материнки. Болю переболіло багато, свого і чужого, бо не вмієш інакше, бо жінка, бо мати, бо поетеса. Чи була щаслива від цього? Це як хто розуміє. Та все ж щаслива у творчості. Он скільки збірок на полицях юрмляться. І кожна від першої омріяної день народження Сопілки до сьогоднішніх, які вже є і які ще будуть, крок до людей з відкритим серцем і зі світлом, бо воно струменить від тебе, а світліше довкола всім. Щасливо у подружжі, хоч бувало, як сама написала, пересолу, по самі вінця, переболю, по самі очі, та мала поруч себе однодумця, світлого і щирого, але інколи безпорадного, як дитина. Захищала його від спокус і негараздів. На себе брала все, що могла. І те, що не могла, теж. Пішов недавно у кращі світи. Звикаєш жити сама. Ніколи в тебе не було просто. Ніколи не було байдуже. Ніколи не було легко. І, мабуть, не буде. Бо доля благословила на труд, на рясний піт на чолі, на право йти попереду, торувати дорогу, а таким завжди важко. Та ще не вечір, ще зовсім не вечір, тож хай твоє життєве сонце ще довго не йде до заходу, не ховається за грозовими хмарами, хай на широкому плесі долі і далі буйно квітнуть білі лілеї, що ти в них закохана. Високо злітає горлиця, натхненно пишеться і малюється, а прийдешнє надвечір'я буде тихим і теплим, благословляючи тебе на працю, хліб і пісні. З повноліттям тебе, Антонівко! Осінь прийшла у мій сад, забагрянила пишний наряд,
затуманила вись голову і ронила у серці журбу. Затуманила вись голову і ронила у серці журбу. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. Вже осінь прийшла у мій сад, світ кохання замів листопад. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. Хоч багато барвистих одеж, а того, що було, не вернеш. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось устрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не впопад. Все притихло, змінилось устрізь, я ще літом п'янким не зігрівсь. Не прошу я дарунків твоїх, не чекаю осінніх утіх. А вже осінь прийшла у мій сад, я не кликав тебе, йди назад. А вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав тебе, йди назад. Вже осінь прийшла у мій сад, я ж не кликав її, йди назад. Не обтрушуй зелені гаї і не стукай у вікна мої. А вже осінь прийшла у мій сад, і так швидко, і так не попад. Все притихло, змінилось устрізь, я ще літо п'янки. Кажуть, незамінних немає, та це далеко не так. Вони є, вони поруч. І хоч живемо з чітким розумінням, що не вічні, і рано чи пізно хтось піде першим, у хвилини, коли за близькими зачиняється брама буття, остаточно ясно розумієш. Людину, яка була біля тебе, з її добрими і поганими рисами, яка інколи завдавала прикрощів, а то й болю, не замінить ніхто. З її відходом світ споночиє, бо ти втрачаєш частинку себе. І тому, коли б'є дзвін, не питай, по кому він б'є по тобі, писав англійський письменник Джон Дон. Чому так? Хто зна? Загадок багато розгадали. Нерозгадана лишається вона. 7 мільярдів люду на планеті. Чом тобі потрібна? Лише одна. Життя несправедливе, і треба з цим змиритись, каже Біблія. Смерть першими забирає кращих, стверджує життя.
невчасно, нещадно боляче, нещадно безповоротно пішов у вічність і він. Микола Пшеничний. Не прийде, позич 30 гривень. Не прийде. Ну а як тут ліпше, в цьому рядку? Не прийде. А пішли до мене. Не прийде. Написав він колись про свого друга Анатолія Греля, що теж згас дочасно. Тепер не прийде і сам Микола. Навічі під калиною, куди запросив. Шкода, що дорога, яка йому судилась, все-таки закоротка. Бо саме вона, дорога, стала альфою і омегою його долі. Завжди кудись їхав, поспішав, йдучи квапливим летючим кроком, то до старовинного Львова, Рівного чи Києва у спілчанських справах, то в Бог знає, яку далеку і невідому Тулу, а то до Острога, Олеська чи Кремінця, працювати в архівах чи з екскурсіями, всіх маршрутів і не перелічити. Та навіть у дорозі була робота. Вичитував і правив рукописи, готував матеріали до газет чи телепередач. Мав два великі кохання на все життя – Любу Лілею, Антонівку і горду княгиню літератури. Мабуть, самі небеса благословили його шлюб з Любою. Навіть прізвище дружині міняти не довелось. Теж Пшенична. Розуміла чоловіка, як ніхто. Сама ж поетеса. А інакше, як би він ділив свою любов між обома? Непросто. Ой, як непросто було 44 роки тягнути сімейного воза. Життя, мов орелі, гойдало в різні боки. То успіх, то невдача, то зліт, то падіння. Творили високу поезію, а була ж іще житейська проза. Бо чиясь муза мусила дбати про побут, не спати вночі, коли хворіли діти, взувши чоботи, садила город. Гостро боліло все. Несправедливість, непорозуміння на роботі, політичні проблеми, народжувалась незалежна Україна. А тут інколи неприкрита неприязнь, глузлива репліка у спину, що, писателі, крім волі, їсти захотілось, а у хмарах витаєте, спускайтеся на землю. Хтось тоді допоміг, а хтось байдуже пройшов мимо. Люди... Вони різні, та побільшало сивини, з'явився сум в очах, що вже не переминав. Але знову кликала дорога, і треба було йти. Микола поспішав. Наукова робота в замку, де працював, депутатська діяльність, конференції, презентації книг своїх і чужих, і зустрічі, зустрічі. А за ними нові знайомства, нові враження, а значить... Нові рядки. Він був різним, той Пшеничний. Далеко не ідеальний і зразково-показовий. А хіба є безгрішний серед нас? Інколи надто щедрий, щирий та одвертий. Чим чого гріха таїти, дехто вміло скористався. Часто беззахисний і безборонний, не вмів побачити фальш у стосунках, приймаючи мідяки за чисте золото правди. Та все одно, навіть обпікшись і впавши, піднімався і трохи сором'язливо і знічено втішав всіх і себе. Все буде добре, справлюсь. Добре було не завжди. Бог дав Миколі багатогранний талант. Поет, літературознавець, перекладач, етнограф. І в кожній цариній діяльності прагнув досконалості. Чи мав за це визнання і нагороди? Мав. І немало. Перший номінант відзнаки міста Дубно – кришталеві жолудь, лауреат літературних премій Бориса Тена, Валеріана Поліщука, Грицька Чубая, премії стипендії штату Нью-Джерсі, США.
удостоєний медалі Всеукраїнського товариства «Просвіта. Будівничі України». І це далеко не повний перелік його відзнак. А ще були незабутні екскурсії в Дубенський замок, цикл телепередач «Краєзнавчі мандрівки» з Миколою Пшеничним, «Скарби заповідника». Остання нагорода Миколи – книга про Грицька Чубая «Цей світ – вертеп», визнана кращою книгою року області в номінації «Мемуаристика», уже посмертно. Не зібрав він у цьому світі скарбів чи великих статків, бо дбав більше про скарби духовні для всіх. Тому й вирвалось колись наболіле. Чиясь душа ще й досі в кущах, чиясь душа ще й досі на колінах. Не дай, о Боже, щоб лише на грошах були твої поети, Україну. Пшеничний був знайомий з багатьма видатними людьми нашого часу. Серед них Олесь Гончар, Дмитро Павличко, Микола Вінграновський, Микола Жулинський, Іван Носаль, Борис Возницький. Життя останнього вивчав глибоко і детально. В результаті фільм «Подзвін золотої підкови», знятий з дружиною і оператором Миколою Величковським. Було ще так багато ідей, планів, задумів. Здавалось, все ще попереду, адже лише 65, майже юнацький вік. Є сили, наснага, досвід, бажання творити. Стільки людей допомагає справитись з проблемами. Виберемось. Здавалось. Як тобі ведеться там, Миколо, у захмарній тій далечині? Розірвалося твоє життєве коло, світиш зіркою тепер у вишині. Осінь завітала в твою хату, усміхнувся яблуками сад, та без тебе зосталися внученята, і слізьми зайшовся листопад. Чи долітає до тебе, поете, передзвін з Мергощанської церкви, який ти приніс свою останню сповідь, і яка провела тебе у вічність? Чи бачиш, як буйно заквітли чорнобривці, що їх посадила тобі Люба? Не просто їй, вдягнувши вдовину хустину, звикати жити без тебе. Ой, як непросто. Вона часто згадує твої слова. Добре, що вас так багато. Дякую, що ви у мене є. Ми теж дякуємо тобі, Миколо, за все, що встиг зробити. Твоя земна дорога скінчилась, але залишений слід. І нам треба турувати його далі, бо дорога не повинна перериватись. Маємо ж і ми залишити нащадкам спадок. Колись розкажемо про все. Зустрінемось, поговоримо.